Лайфстайл для мене – це сукупність факторів, які роблять моє життя комфортнішим та зручнішим. На одяг – це певний меседж, за допомогою якого я транслюю свій настрій найчастіше. Ну, от ще це засіб, за допомогою якого я можу підкреслювати свої принади та приховувати недоліки. Не забуваємо про цю дуже важливу функцію одягу. Мода – це купа трендів, які розробляють купка дизайнерів та кутюр'є, щоб заробити побільше грошей. Стиль – це щось особисте, а мода – це все щось колективне, а це не завжди може бути для тебе підходящим. Тож, якщо голосувати між модою та стилем, я, звичайно, обираю стиль. Ну, дискомфорт в стилі – це, в першу чергу, одяг, в якому некомфортно. Ну, тобто якісь занадто високі підбори або занадто вузькі джинси. Потрібно, щоб було зручно, тоді ти виглядаєш класно. Звичайно, натуральні тканини – це дуже добре, це і приємно до тіла, і добре для середовища, але є в них така особливість – вони дуже сильно мнуться найчастіше, я ненавиджу прасувати. До брендів ставлюся абсолютно лояльно, не то, щоб в мене було багато брендових речей, я не то, щоб ганяюся за ними, але якщо вони існують, мабуть, це комусь потрібно, і нехай собі існують далі. Купую речі через інтернет, тому що це якось, я не знаю, спокійніше, і мій внутрішній соціопат дуже мені вдячний за те, що я це роблю. Якщо розвернутися, ми живемо у прекрасному місті, і тут дуже багато стильних людей. Я ніколи не відмовляю собі у задоволенні роздивлятися, що на людині, і чому роздумувати, чому саме вона це обрала. Ні, ну не буду приховувати, іноді хочеться підійти до людини і сказати, нащо ти це вдягнув, зніміть це негайно. Але ні, звичайно, не буду цього робити, бо кожен має обирати те, що йому до вподоби, і має на це абсолютне право, тому ні, я не буду брати на себе таку відповідальність, що змінювати, у них нехай самі обираються. Я не з когорти людей, які надають татуюванням якогось сакрального значення. Для мене це, в першу чергу, візуальна якась принада. А в мене два татуювання. Ось одне ви можете побачити прямо зараз. Це мій собака. Його звати Арчі, він мопс. Так, він хропе. Свій стиль охарактеризувати. Ой, як це важко. Все підряд? Ні, насправді, в мене дуже часто змінюється настрій щодо одягу, який я обираю. Тобто, сьогодні я дуже хочу вдягти щось таке супердівчаче, підбори, суконьку, якусь, я не знаю, гарну сумочку взяти, а завтра я прийду у спортивному костюмі, у кросівках і у кепці, і, я не знаю, буду себе почувати абсолютно однаково комфортно і у першому образі, і у другому, тому... Тож почнемо, мабуть, з сукні. Її мені пошила моя подружка. Колись просто прогулювалися, я кажу, це було минулого літа, я кажу, ти знаєш, оці сукні-рубашки, сукні-сорочки, так мені так подобається, прикольна штука. Вона покивала, і там через 3-4 дні вона приходить, дає мені пакунок і каже, ну це тобі. Я, ой, вау, дякую. Ці кросівки мені подарував мій друг. Він переїжджав до Парижа, тож мав зробити таку собі дуже добру інвентаризацію речей, а ми тоді були сусіди. І він кличе мене з сусідньої кімнати, мовляв, Аню, ну піди сюди, який там в тебе розмір ноги? Ну, а розмір в мене ок, тому що і зріст ок. І я кажу, ну десь 40. Він, а ну подивись на ці кросівки. Я, а ну-ка давай сюди. Ну я вдягла, і ось вони на мені вже другий місяць, я їх буквально не знімаю, бо вони дуже класні. Сумку цю я купила на одному з розпродажів. Вона мені дуже сподобалася через те, що вона, по-перше, прозора. По-друге, з неї можна витягнути всі частини, наприклад, ось такий гаманець. От тут ще виходить, що є косметичка, тобто можна три в одному. А ще вона коштувала якийсь безцінок, тому я просто її теж схопила і така, це моє, і вибігла геть. Ось. Я вважаю, що нагода вдягатися так, як ти вважаєш за потрібне, це просто чудово. Це найкраще, що є в наш час, насправді.